Шановні колеги, в неділю буде велике професійне свято – День металургів. Я хочу заздалегідь привітати славних українських металургів цим святом. Але привітати їх має вся українська Верховна Рада. Не просто словами, а прийняттям завтра металургійного закону, на який, на жаль, президент Порошенко наклав вето. Наш комітет розглянув його, вніс пропозиції. Завтра треба закріпити рішенням парламенту реальну, а не номінальну підтримку українських металургів. І це має бути не виключенням, а підтримка галузей української промисловості має стати правилом нашої Верховної Ради. Ми маємо криміналізувати контрабанду лісу-кругляка, щоб не сировина виїжджала за кордон, а готова продукція. Ми маємо підтримати наше літакобудування. Низка законопроєктів знаходиться в парламенті. Ми маємо нарешті прийняти промисловий пакет реформ, який передбачає комплекс умов, який дозволить підняти українську промисловість не тільки на той рівень, де вона була, а на сучасний європейський рівень. В цей промисловий пакет реформ входять індустріальні парки, які запроваджують привабливі умови для розміщення нових виробництв в Україні, для створення нових робочих місць в Україні, щоб податки сплачувалися в Україні, а не кошти в офшори виводились. Цей промисловий пакет реформ передбачає звільнення від імпортного мита ввезення виробничого обладнання для всіх галузей української промисловості, розстрочку імпортного ПДВ на 3 роки для всіх українських інвесторів, хто вкладає в реальний сектор економіки, а не в спекуляції, не виводить кошти в офшори. Ми маємо зняти всі інвестиційні бар'єри для того, щоб в Україні будувались нові заводи і створювались робочі місця. Вчора Комітет промислової політики і підприємництва погодив, рекомендував Верховній Раді прийняти якісну нову модель приєднання до інженерних мереж. Для того, щоб коли хтось хоче побудувати новий завод, новий об'єкт аграрний і так далі, щоб вони не понівірялись в стосунках з монополістом, коли монополіст їх грабує. Спочатку заставляє побудувати об'єкти, подарувати, потім заставляє ще платити хабарі, щоб прийняти в експлуатацію, а потім ще бере в інвестиційній складовій плату в тарифі. Ми маємо припинити цей ганебний грабунок монополістами української промисловості реального сектору економіки. Це ті закони, які невідкладно треба прийняти. Тоді це дозволить реалізувати успішно всі інші реформи. Бо сьогодні те, що пропонує уряд – пенсійна реформа, медична реформа, освітня реформа – без промислового потужного фундаменту – це чиста профанація. Бо ці реформи спрямовані тільки на одне – на економію бюджетних коштів. А без коштів гарну справу не зробиш. Потрібні масштабні ресурси для медицини, для освіти, для науки. Ці ресурси можна взяти тільки в українській промисловості. Прошу вас підтримати цю позицію фракції Радикальної партії. Дякую. Колеги, час, відведений для виступів, вичерпаний. Але в президію надійшло 2 заяви.